Фінал зональних змагань другого етапу Кубку України із футболу серед школярів відбувся у Гвізці. Окрім господарів змагань, участь у турнірі взяли юні футболісти Городенківщини, Тлумаччини та міста Коломиї. Ігри відбувалися за олімпійською системою. Той, хто програв, залишав турнір. Про результати змагань більше знає Богдан Малецький. Всі команди, що приїхали до Гвізця, стали переможцями своїх районних змагань на Кубок України з футболу «Євро-2012» серед школярів. Так Городенківщину представляли учні Чортовецької школи, а Тлумаччину – обертинці. Коломийщину презентували юнаки Гвізця та загальноосвітньої школи номер 6 райцентру. На відкритті начальники відділу освіти та молоді і спорту райдержадміністрації Мирослав Бодейчук та Василь Буджак побажали командам-учасницям успіху та перемог у подальшому житті. Сьогодні визначиться фіналіст, який пройде в наступний етап Кубку серед школярів. Я вітаю вас всіх на Коломийській землі. Сьогодні буде переможець, але не буде переможених, тому що сьогодні ви вже прилучилися до прекрасного дійства, яке буде на території України та Польщі, це Євро-2012. Тому я вас всіх вітаю, бажаю вам всіх спортивної злості і нехай переможе сильніший. Бажаю вам у цей чудовий футбольний день проявити свої найкращі якості, поборотися за перемогу і в майбутньому гідно представляти Івано-Франківщину на найвищому рівні змаганнях серед дітей Євро-2012. Успіхів вам і всього найкращого! На початку турніру команди отримали кубки, грамоти, вимпели та подарунки від обласної федерації футболу як переможці першого етапу кубку. А далі розпочалася гра. Змагання проходили за олімпійською системою. Жереб звів у першому поєдинку гвіздецьких та обертинських футболістів. Фортуна того дня була не на боці команд Коломийщини. Спочатку гвіздець поступився обертину, а потім Коломия не змогла переграти чортівця. У фіналі більш вмілими виявилися саме тлумачани. Вони й будуть грати у фіналі обласного етапу Кубка України. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».